Тетяна Кищук на електрокарі їздить близько року. Розповідає про переваги екоавтівки. Для розвозки дітей по садикам, по школам дуже економно, дуже зручно. Про те, що власникам електрокарів під час реєстрації пропонують придбати зелені номери, Тетяна каже, чула. Однак купувати такі для своєї автівки поки не планує. Чула про зелені номери. Мати собі також хочу, поки що так влаштовує. Власником електроавтівки є й Олег Павлов. Каже, це машини майбутнього. Додає, почув про зелені номерні знаки, вирішив придбати. Це буде видно, що це їде екотранспорт. Може, якісь ще будуть в дальнішому переваги там парковки чи заправки там для такого транспорту. Щороку кількість електротранспорту в області зростає, каже речник регіонального сервісного центру МВС Володимир Мотичко. Додає, зелені номери власникам електрокарів в області почали видавати з жовтня. За цей час такі отримали понад 50 водіїв. Якщо власник виявив бажання, він може приїхати, звернутися і замінити звичайний номер на номер зеленого кольору. Тільки по бажанню. У законі про електрокари, який почав діяти з січня цього року, окрім зелених номерів, передбачені і нові дорожні знаки, місця для паркування, зарядки. Додає Володимир Мотичко. В майбутньому для даної категорії власників будуть безкоштовні парковки. Можливо, буде виділятися спеціальна смуга. Якщо центральна вулиця закрита, то власники електромобілів мають право в'їжджати на територію закритих ділянок, там, де бензиновим заборонено. Ціна номерних знаків зеленого кольору не відрізняється від звичайних. Їхня вартість – 178 гривень. Зелені номери видають також власникам електробусів та електротаксі, говорить речник сервісного центру. Для цього виду транспорту вони на жовтому фоні. Такі, каже Володимир Мотичко, ще ніхто не замовляв. Наталя Колодій, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця.